Вітаємо на нашій хвилі всіх, кому не байдуже. Ви помічали, кожному з нас, так чи інакше, періодично хочеться притулитися до якоїсь своєї зграї, до натовпу, аби бути так, як всі, та робити так, як всі. Однаковий одяг, однакова музика, однакові думки і мільйони прожитих життів, що нічим не відрізняються одне від одного. Так простіше, так легше. Ми відчуваємо в цьому необхідність, знаходимо якийсь спокій, набуваємо такої необхідної впевненості. Але є певний відсоток несхожих на інших, хто рішуче виходить із загальної маси, ламаючи добре знайомі нам прагнення, намагаючись їх ті самі людські маси трансформувати, відчуваючи при цьому за них навіть відповідальність. 2014 рік проявив вас. Ви впевнено заявили про себе. Цього разу все це про вас і для вас. Саня, давай. Чотирнадцятий рік починався тривожно і красиво, саме для мене. І це вже зрозуміло було, що полум'я Майдану, воно повинно розійтися. Харьковский конфликт можно мирно решить. Я пытался обращаться к одним, ко вторым, к третьим. Я не рассматриваю, что вот эта сторона плохая, а это хорошая. И там люди напортачат. У Путина есть идея собирания земель русских. Эта идея звучит хорошо, но у украинцев, они не хотят быть в составе земель русских, они хотят быть независимой какой-то своим сообществом жить. Люди, які досягли чогось в житті, там, знаєте, там, ті ж підприємці, ті ж правоохоронці, нормальні, такі більш-менш середні прослойок суспільства, то вони відчувають себе українцями. Простий лютий все-таки більше до Росії відчуває. У вухах грають улюблені лише тобі. Ти знову вирвала серце. О ні, о ні. А я вдихаю на балконі вогні, вогні. Бий гітари, бий серця. Бий гітари, бий серця. Емоція, її величність емоція. Вона вприскує в нашу кров цілий коктейль різних складних хімічних сполук. А далі ми вже собі не належимо. Нами керує суто хімія. Сучасні мас-медіа, політикум та релігійні інституції в боротьбі за рейтинги, прибутки, душі та владу постійно провокують людей на потужні емоційні реакції. Побут зі своїми вселенськими проблемами лише збільшує амплітуду емоційних коливань. Всі від президента країни та народного депутата до місцевого сантехніка знаходяться не в адекваті, навіть якщо їхні емоційні прояви нібито несуть в собі позитивний вектор. Але де тут саме ми, тобто люди розумні? Заради власного збереження ми нарешті повинні навчитися свідомо керувати своїми емоціями, залишаючись при цьому для них такими собі сторонніми спостерігачами. Напевно, тільки тоді ми зможемо претендувати на звання людей розумних. На Донбасі так от якось склалося, що там постійно потрібно доказувати свою силу. Там тільки показуєш слабинку, тебе одразу там розтаптують. Вилізуть на голову одразу. Для нас, для тех людей, которые за, например, путь в Европу, для них европейские ценности – это вот свобода, когда тебе никто не диктует. А для тех людей европейские ценности – это то, что им наговорили российские телепередачи. А я брал камеру, я выходил на площади, я брал интервью. Я преподносил обществу картинку, но я не призывал к убийству, к свержению демократии. Коли людей доводять до зубожіння, що вже особистої відповідальності немає. Ну, убьют так убьют, Господи. Трусы убивают беспокойных людей. Они мешают им спокойно жить. Вони йшли спасати, але для того, щоб спасти,
треба було вбити. Чи бути жертвою, чи бути переслідувачем, чи бути тим, хто спасає. Мої герої інші. Та чому вони інші? Чи пов'язана їх надзвичайність з тим, що вони українці? Чи навпаки, національне питання є основною причиною у розв'язанні конфліктів? Яка національна ідея згуртувала такі потужні багатонаціональні держави, як Сполучені Штати Америки, Канаду та Швейцарію? І чи існує вона насправді в сьогоденні, а не є архаїчним проявом недолугості та браком сучасної освіти? Я народився і прожив до 14 років у військовому містечку під Одесою. Беручи приклад з батька, мріяв про кар'єру офіцера. Потім переїзд і 14 років життя у Бандерівському Тернополі. Православний, дружина тернополянка, греко-католичка. Тепер вже 19-й рік у Києві. Нібито українець, але моя ментальність безнадійно спотворена англосаксонською культурною отрутою. Я готовий сприйняти як свого рідного брата навіть огидного прибульця з іншої планети, якщо побачу в його дивному тілі споріднену душу. І мені все одно, яким чином він розмножується, чи як трактує виникнення Всесвіту. Вишиванка, самбрера, кокошник, пончо, кімоно, чалма, тюрбан, ярмулка і тюбітейка – це лише фасад. Головне – хто живе за ним. Вы знаете, вот когда делается опрос населения, то все говорят, что язык – это чепуха. Вот они пишут чепуха, чепуха, чепуха. Как только начинаются выборы, внутри у нас это сидит. Они боятся, что у них, во-первых, что у них заберут русскую культуру. То вони хочуть в складі України, то не в складі України. То постійно різне все, знаєте, така каша, ненависті такої немає. Прощення, певно, теж немає. Мені важко спілкуватися з моїми знайомими із Росії, які говорять, що це діло праве. Такі втрати з обох сторін. Перш за все, це моральні втрати. За яку Україну зараз гинуть люди? Для тих, хто стояв на Майдані, Україна перетворилася на символ волі, гідності, соціальної свободи. Але вони самі до кінця не розуміли, чому це все стало для них таким важливим. Саме слово «Україна» несло в собі прихований символ боротьби за індивідуальність, за права і свободу особистості. Чи розуміли люди, які виходили на Майдан, свою індивідуальну сутність, чи вони просто захищали себе від агресії? Свідоме громадянське суспільство формується, коли спільнота може не лише захищатися, але й творити, тоді як натовп просто об'єднується несвідомим імпульсом захисту від ворога. Врешті-решт, коли ворога було знищено, ядро Майдану розпалося, тому що об'єднання людей відбувалося на безсвідомому рівні. Всі наші первісні прив'язки у власній самоідентифікації до національних, етнічних, релігійних, партійних, професійних та інших архетипів мають саме емоційну природу. Навіть пташенята дикої птиці сприймають ветеринара в якості своєї мами тільки тому, що він був першою живою істотою, яку вони побачили після свого народження. Напевно, лише той, хто позбувся безсвідомої і тотальної залежності від власних емоцій, лише той, хто зрозумів їхню природу, зможе просунутись на шляху власної еволюції із формуванням реальної особистості людини розумної, яка кардинально відрізняється від особи в тваринному її розумінні. Особистість самодостатня. Если я не пью, не курю, не поддерживаю неньку Украину в том виде, в каком хотят ее поддерживать националисты, значит, я кто-то другой. Если я не украинец, не русский, то кто я? Моя бабушка, которая во мне идентичность пробудила, она работала на заводе, и к ней приходили ее друзья, подруги, і вони співали «Ой, чий то кінь стоїть, біла гривонька». І коли я чую цю пісню, в мені щось бринить. Вот это вот мурашки по спине. І это что-то такое просто. Перша це історія від дідушки з бабушкою. Потім відчув, знаєте, так, після того, як Україна незалежність здобула, з того часу, коли перші наші перемоги країни були. Людина повинна відчути свою значимість. Вона є на цій землі, вона народжена на цій землі. І оце моя позиція на цій землі. Письменники брати Стругацькі в оповіданні «Хвилі гасять вітер» стверджували:
Будь-який розум в процесі еволюції проходить шлях від стану максимального роз'єднання, взаємна озлобленість, примітивність емоцій, недовіра, до стану максимально можливого об'єднання при збереженні індивідуальностей, дружність, висока культура стосунків, альтруїзм. Рухаючись у напрямку особистості самодостатньої, ми набуваємо дорогоцінного досвіду, без якого неможлива трансформація самої людини та суспільства навколо неї. Але цей шлях вимагає і певних жертв. Після певного терміну перебування в зоні АТО велика кількість офіцерів, військовослужбовців Луганського прикордонного загону, які також прослужили в районі 10-15 років, прибувши з своїми сім'ями, безпосередньо я і ряд моїх друзів до міста Львова, досить тривалий час також не могли навіть знайти житло. Коли люди боялися луганського паспорту, на той час була луганська прописка, і в мене особисто з цим були труднощі. У меня очень много было друзей в лагере Майдана. Но последние 2,5 года я ставлю прочерки. І коли син прийняв рішення йти в Дніпро один, він мені тоді сказав, що мама, якщо я не буду там, то вони прийдуть до мене. І я бачила, як з Іловайська привозили цю колону розстріляну. Я бачила, як приходили хлопці, які повзли по стерні, і на їх тілі не було шкіри. Син помер у мене на руках. Господи милостивий, моя дитина загинула за свою землю, на своїй землі. Я його похоронила, і я його бачила. Як же відчуває себе мама, отам десь, в Удмуртії, в Бурятії, коли вона зможе найвищу свою доброту до сина проявити, це його поховати. Ти грієш руки в кишені, не на вогні. Знову вирвала серце. О, ні, о, ні. З головою сплін, залишаючи дім сумно після дощів. Ау! Бий гітари, бий серця. Втратити на війні сина, пройти через волонтерство та стати незручним для місцевих хапуг мером, виходити на Харківський майдан, намагаючись примирити ворогуючі натовпи, роками бути журналістом, що, нехтуючи реальним ризиком для власного життя, все одно гне свою лінію, повернутися з війни, де місцеве населення в один момент тебе зненавиділо, тільки за те, що ти залишився вірним своїй країні, і при цьому ще й зберегти в душі щире співчуття до цих людей. Хто ви? Звідки взялася ваша здатність відчути та почути у діалозі іншого, навіть якщо цей інший безнадійно захоплений власними демонами емоцій? Я очень рада встречать любого человека, который поддерживает традиции русской культуры. Это всегда прекрасно. Культурный человек со своим коллегой всегда найдет взаимопонимание. Ну вот кто такие они? Они такие же, как мы люди, и все. Потому что в каждом человеке человечность какая-то есть. Каждого человека родила женщина. Она его ласкала, она его лелеяла. То есть у него что-то есть внутри глубже. Он человек. С любым мировоззрением. Тисячі патріотів, знаю, із Луганська тисячі, їх много. Розумієте, не можна казати, знаєте, що там Донбас це погано. Там дуже багато реальних патріотів, яких навіть і десь далі, ніж за Луганщиною я не зустрічав. Є багато розчарувань, але розчаровуються ж не всі. Розумієте? Ну як, розчаровуються ті, які поставили собі за мету і не отримали віддачі. Але ж ми знаємо, роблячи добро, не сподівайся на те, що тебе будуть оцінювати, чи матимеш від цього добро. Ти просто його твори. Елемент місії є у кожному з нас. И я к этому пришел с возрастом. Мне захотелось что-то людям объяснить, что-то людям сказать. Такое появляется желание ближе к старости у людей. Людина не народжується розумною. Вона формується через суспільство, щоб стати особистістю.
Виховуючись в здоровому суспільстві, людина живе в стані поваги до всього. Вона йде до самодостатності, і цей шлях для неї є життєво необхідним, стаючи безмежним джерелом натхнення і енергії. У здоровому суспільстві людей розумних самодостатня особистість – це найбільша цінність та улюблене дитя. В такому середовищі агресія і конфлікти не будуть мати шансів, аби зачепитися за людські душі. Спроможність до діалогу – це невід'ємна риса повноцінної особистості. І цей діалог набуває іншого якісного наповнення. Його не супроводжує обов'язковий підвищений емоційний фон та завідомо упереджене ставлення до співрозмовника. Головна риса повноцінного людського суспільства – це винятково здібність творити, на відміну від тільки захисту, що притаманно свідомо некерованому натовпу та зграї. І лише користю створюваного у суто людському сенсі еволюції визначається розумність людини.